У Криму не по-зимовому тепло. Синоптики прогнозують там сьогодні до плюс 10. Нарешті території України погода буде мінливою. Вдень від 0 до 6 тепла, вночі до мінус 2. Морозно вночі у Карпатах, стовпчики термометрів там опустяться до мінус 9. Щоправда, вдень піднімуться до плюс 5. Метеорологи попереджають, це може спричинити сходження лавин. По всій території України буде сухо, лише на сході ймовірний невеличкий сніг.